Всім привіт! У мене сьогодні така книжка «Повість Баба Яга», написала Василь Шкляр, ілюстрації апріорі. Ця книжка, вона написана як і по-українськи, так і по-англійськи. Ось така книжечка. Мені вона дуже сподобалася. Тут про хлопчика. Ось така, як ви бачите, і по-українськи, і по-англійськи. Я вам розкажу другу історію. Вона називається «Боягуз». Це про те, як цей хлопчик переїхав. І він не вмів плавати, тому що в його селі не було ні річки, ні ставка. Він просто хлюпався на берег. А до нього підійшов жук, він був старшим за нього, вищим раза в два, трохи менше, в півтора. Взяв його за руку і сказав: «А чого ти тут плешешся?» Він сказав, що тут глибоко. Жук сказав, що він боягуз. А той сказав, що він не вміє плавати. А жук взяв його за руку, потяг і кинув на глибину. Хлопчик не міг пливти, він вже тонув. І тільки чуть-чуть сплив на гору, він не успів взяти повітря і знову пішов на дно. Він хватив жука за футболку, за майку. Жук хотів його потягти за собою, але в жука теж не виходило. І хлопчик його тільки тяг на дно. Потім жук зі своєї сили відпихнувся від хлопчиних груд і утік. А хлопці, які вміли плавати, його спасли. І він чуть не потонув. І ця історія має смисл, тому що справжнім боягузом був не хлопчик, а жук. Ось така історія. Тут історії... 5, як ви бачите. Мама назвала цю книжку дитячим блокбастером. Тут є і страшилки, як слух є, що Баба Яга сиділа на урвищі і їла сіль. Але то була просто бабуся, і просто вважали його. А потім цієї останній історії вона віддала йому картуз із черешнями, просто він там загубив, вони прийшли по їхні черешні, і він, коли вони від неї тікали, то що всі думали, що то Баба Яга, то він зацепився картуз за в'ятку, і він там залишився. Ось така книжка, мені вона сподобалась. Всім па-па-па-па!